В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 16 листопада. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футзальний клуб «Промінь» минулої п'ятниці продовжив боротьбу за Кубок України. На матчі був наш кореспондент Дмитро Клименко. Житомирський футзальний клуб «Промінь» у першому матчі 1/16 фіналу Кубка України зіграв проти київського епіцентру. Це наш такий принциповий супротивник. Останні два матчі закінчилися бойовою нічією 2-2. І сьогодні знову нас доля зводить в 1/16 Кубку України. Хочеться сьогодні все-таки виграти. От. І подарок це буде не тільки мені, це подарок буде всім вболівальникам, яких сьогодні ви бачите на трибунах, багато зібралися. Болію саме за нашу команду, за наш житомирський промінь. Гра у спорткомплексі «Динамо» була напруженою, місцями навіть жорсткою. Обидві команди були заряджені лише на перемогу. Епіцентр в прошлом году промінь викинули з Кубка, да? І в цьому году настрой максимально бойовий, щоб наконец-то пройти этот камінь преткновення. Ну, задача у нас максимальна, тому будемо старатися грати активно. У першому таймі кияни затиснули суперників на власній половині поля, але енергетики вдало відбивались та намагались діяти на контратаках. Щоправда, забити м'яч жодній з команд у першій половині не вдалось. У другій половині матчу контрвипади житомирян дивідендів не принесли, а з середини другого тайму захист господарів майданчика посипався. Я не знаю, команда «Епіцентр» – це досвідчена команда. У нас теж, в принципі, але я не знаю, чому так вийшло. Може, трохи не підготувалися так, як треба. Але ще є одна гра, я думаю, воно все вийде. Перший гол енергетики пропустили після розіграшу штрафного. А вже другий м'яч кияни забили з гри, розігравши багатоходівку. Чуть поцілив в кінцівці, тому що команда «Епіцентр» професіональна, вони участвують в первенстві України серед першої ліги. Ісходя із того, що все-таки це кубкова гра і дві ігри, тому ми якби розуміли, що гра дуже важлива, але при цьому ми не намагалися форсувати ситуацію. Вболівальники житомирян підтримували своїх улюбленців, не зважаючи на перебіг подій на майданчику. Скажи, за яку команду ти вболіваєш? Промінь. За класну. За «Промінь»? Тільки за «Промінь». Ну, це ж наша команда. Подобається гра? Ну, гра хороша. Завжди вболіваю за цю команду. Який сьогодні рахунок буде? Які рахунки? Я надіюсь, що буде наша перемога, звичайно. Як на мене, «Промінь» є найбільш перспективною житомирською командою взагалі в футзалі. І я думаю, що цю команду чекають великі перемоги. І тому я за неї вболіваю і взагалі ходжу на всі її матчі. Звісно, я вже давно за «Промінь» болію, так що дивлюсь цей футбол, так що мені подобається. За тиждень команди зійдуться у матчі відповіді в Києві. Тоді вирішиться, хто продовжить боротьбу за Кубок України з футзалу. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1. А у вихідні спорткомплекс «Динамо» приймав матчі чемпіонату міста з футзалу. У суботу грали першолігівці. Квара здобула вольову перемогу над штурмом ЛЕС 6-4. При цьому перші програвали після першого тайму 1-3. Батьківщина молода здолала Кіф у 4-2. Справжній трилер побачили глядачі під час матчу «Фрегат штурм ЛЕС». 3-4 на користь оливчан. Гравець штурму Ярослав Сорока за два останні матчі команди забив одразу 5 м'ячів. У неділю серед поєдинків команд першої ліги варто виділити несподіванку туру. Олімпік переграв «Інбев-2» з рахунком 2-1. Переможний гол в активі Сергія Братченка. «Атлет-2» за 12 секунд до фінального свистка врятувався у матчі проти «Водоліїв» 2-2. «Фрегат» розтрощив «Авангард» Полісся 1-5. Батьківщина молода здобула очко у матчі з «Форцею» 1-1 і закріпилася на першому місці турнірної таблиці. Результати вищої ліги. Візаж Дасна Кофеджо Галант МТС 5-2, Коростень Грантех 3-2, Медик Штурм бойова нічия 2-2. Промінь після першого тайму впевнено вигравав у водоканалу 2-0, проте після дублю Гусака та м'яча Чапського був змушений задовольнитись лише нічиєю 3-3. Газм'яз зробив камбек після 0-2 у матчі з Інбевом, проте потім пропустив ще 3. Центральний матч туру «Атлет Енергія» подарував глядачам видовище. На хет-трик енергіївця Тарасюка атлет відповів хет-триком Коваля, дублем Литвинського та голами Мельника та Федотова. 7-3 на користь атлета, який після трьох турів є лідером турнірної таблиці. У спорткомплексі агроуніверситету минулої суботи відбувся відкритий кубок Житомира з айкідо. Це понад 250 спортсменів різного віку, різного рівня підготовки. 6 клубів,
які працюють на території міста Житомир, сьогодні приймають участь в даних змаганнях. Це спортсмени від 4 років і до 18. З кожним роком прихильників айкідо стає дедалі більше, але участь на сьогоднішніх змаганнях мають можливість приймати спортсмени тільки ті, хто пройшов етап відбірочних змагань клубних. Тобто сьогодні представляють кожен свій клуб найкращі спортсмени, які займаються в тому чи іншому залі, в тому чи іншому клубі. Я горжусь тим, що представляю Житомир, тому що я досяг уже огромних результатів і стараюсь показати Житомир з хорошої сторони на всеукраїнських соревнованнях, щоб люди в Києві, щоб всі знали, що Житомир – це не просто так. Я очікую від цих змагань перемоги і тільки перемоги. І як не буде інакше. Я планую виграти ці змагання та й усе. Спортивний рік для нашої федерації ще не зовсім підходить до кінця. Сьогоднішні змагання – це етап відбірочних змагань до Кубку України, який буде проходити 5 грудня. І в цьому році він буде проходити також в цьому приміщенні. Ну, тобто в місті Житомир буде приймати спортсменів всієї країни. Плани на наступний рік – провести етап змагань, новий етап змагань, оздоровити дітей, те, що федерація, в принципі, робить кожен рік, залучити, можливо, ще більше спортсменів до даного виду спорту, дати їм можливість оцінити ту красоту, гармонію, вивчити ті техніки, що можуть запропонувати нашим спортсменам, нашим тренерам. Збірна України з футболу прибула до Словенії. Одразу ж після домашньої перемоги 2-0 підопічні Михайла Фоменка вирушили до Марібору, де буде зіграно матч-відповідь відбору на Євро. Нагадаю, у Львові сині-жовті завдяки голам Ярмоленка та Селезньова зробили перший вагомий крок задля виходу на чемпіонат Європи. У стані збірної впевнені, що могли забити більше, якби не вдала гра словенського голкіпера Хандановича. Матч у Маріборі відбудеться 17 листопада. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!